Всім привіт! Сьогодні у нас 27 травня. Іспитуємо новий ковш, зараз возимо поки. Булижники всякі, плануємо площадку. Так, мій ковш вже трошки в роботі провірений. От там. Та хочу показати, який дощ тут. Просто ливень. Жесть. Рукою, звісно, невдобно, але... Просто! По коліна вода, мабуть. Не по коліна, я утрірую, але по кісточки улітає. І грім, і гроза, і град, і дощ. Ливневий дощ. Тільки що град був, але він вже розстав. Градинки крупненькі були. Ні, наверное, я зараз заднім ковшом повириваю. Задача у нас оцю площадку, ось що ззаді, зняти сюди. Я не знаю, як ми будемо знімати. Зараз поки повириваю ці бордюрчики. Дощ просто всім дощам дощ. Хороший. Буквально, наверное, цей тиждень. Дів 5 підряд це такий. В обід по часику. Це ще більше. Зливає. О, я провалююсь. Змочила піде мною. Вириваємо бордюрчики. В общем, якісь ще румини строїли в своє время. Румини, чехи, німці. Ого. Не знаю, що тут должно було бути. Зараз будуть мафи. І задача спланувати площадку, уровень. Отут перепади, уклони. Сьогодні гряду планувати не вийде. Як бачимо, от таке.